Ім'я очільника Одещини стане відомо до кінця дня. В Нацагентстві з питань держслужби тривають останні співбесіди з кандидатами на цю посаду. Їх до останнього етапу конкурсу дійшло 17 з 31. Протягом дня претендентів тестували на знання законів. Їм довелося також розв'язувати ситуативні завдання. Як все було, бачила Олена Близнякова. Знайти Одещині керівника за один день – саме таке завдання поставило перед собою Національне агентство з питань державної служби. Кандидатам довелося їхати на конкурс до столиці. Запросили їх, коли ознайомилися з документами. Папери 14-45 не відповідали вимогам. Серед претендентів був навіть громадянин іншої держави. Тож загалом кандидатів на посаду було 31. Зранку їх перевіряли на знання законів України. Користуватися мобільними телефонами і інтернетом не дозволили. Відповісти на запитання слід було за 40 хвилин. Максимум балів на цьому етапі – два. Їх і набрав один з претендентів – Сергій Помазан. Не складно, мені дуже було приємно відповідати на ці питання, які… Це моя робота, я кожен день цим стискаюся. Це було нормально, і там два бали ми набрали, вище не можна набрати, тому мені дуже приємно. Задоволений своїм першим результатом і Олександр Остапенко, доцент кафедри європейської інтеграції України, одного з одеських вишів. Він також набрав максимум балів і вже знає, що робитиме в разі перемоги. Я зберу такі експертні кола по тих напрямках розвитку Одеської області, які я особисто вважаю точками зосередження зусиль. І ці експертні кола, такі люди є точно, у яких є ідеї. Ці люди спільно зі мною напрацюють механізми реалізації ідей в тому або іншому напрямку розвитку області. Після тестів ситуативні завдання. За годину впоралися не всі, до фінішу дійшло 17-ро. З ними комісія проводить співбесіди, обере одного. Голова Нацагентства з питань держслужби Костянтин Ващенко запевняє, нового голову Одещини намагатимуться визначити вже ввечері. Результати конкурсу можуть бути сьогодні, в разі якщо насамперед це залежить від кандидатів, наскільки вони будуть успішні при проходженні кожного з етапів. Бо якщо ніхто їх не подолає, то у нас не буде визначено переможця. Але враховуючи той перелік кандидатів, який сьогодні є, і наявність в ньому людей серйозних, досвідчених, ефективних і якісних, я думаю, що все-таки переможець сьогодні буде визначено. Без очільника Одеська область уже півтора місяця. Розпорядження про конкурс на цю посаду президент підписав наприкінці листопада. Олена Близнякова, Олексій Макульський. Новини на Першому.